Всіх вітаю. Зробила замовлення на сайті шиншилка.ua. Замовила такі таблетки. Вітамінки, кальцієва добавка. Замовила я для своїх вагітних собачок та для цуценят, для того, щоб в них не було рахіту. Для мене було важливо, щоб це була не просто добавка харчова, а щоб вона могла лікувати рахіт. Я шукала, щоб було добре збалансоване співвідношення кальцію до фосфору 1,25 до 1. Таблетки невеличкі. Я вже відкривала, ось такі на закрутці. Було запечатано фольгою. Досить маленькі таблеточки, написано, що не півграмові. Пахнуть вони якимось вершковим десертом. Зараз прикинемо зважку, кілька штук. Ось. 1,52. 53. Ну, в середньому, думаю, навіть буде більше, ніж півграма. Тут, напевно, легших і немає, ніж півграма. 57 взагалі, 51. Вітамінка. Отак. Смачні вітамінки. Собачки їх їдять добре.